Травми під час негоди. З приходом зимової звири до травмпунктів Чернівців приходить все більше людей. Поламані кінцівки та травми голови – це те, з чим найчастіше звертаються у зимовий період, зазначають медики. Команда чернівецького репортера запитала травматолога порад, як містянам уберегти себе від ушкоджень. Йти не поспішаючи і ступати дуже обережно. Лікарі радять із заметілями та ожеледицею пильнувати себе. Інакше медикам додається робота. Якщо брати до уваги, що змінились погодні умови, то в нас побільшало пацієнтів, їх побільшало в рази. Звертаються як з забоями, так і з переломами. Олег Пулик зауважує, зимові травми досить небезпечні. Особливо дітям варто бути уважними. Зазначає, в разі падіння не можна зволікати. Якщо людина травмувалась, то людині потрібно звернутися до фахівця. Якщо в людини немає такої змоги, ну, хоча б потрібно зафіксувати кінцівку, покласти холод, прийняти знеболюючі, ну і вже в подальшому шукати можливість попасти до лікаря. І в жодному разі наголошує, не намагайтеся самостійно вправити травмовані кінцівки. Найперше потрібно зафіксувати руку, ногу чи пальці. Для цього можна використати журнал або палицю, обмотавши її пов'язкою. Від цього, звичайно, ніхто не застрахований, але якщо людина вже падає, можливо, краще впасти якось на бік, берегти голову, щоб не вдаритись головою. Тож, запевняє, перелом краще попередити, аніж лікувати. Якщо ви відчуваєте, що тротуар слизький, вам потрібно зігнути коліна і направити всю свою силу в передню частину ніг. Та все ж, якщо ви втрачаєте рівновагу, потрібно розслабити кінцівки для того, щоб не зламати їх від падіння. Роман Олійник, Андрій Курдубан, чернівецький репортер, телеканал Сі4.